ніколи не думали, що в їхній парі і чоловік, і дружина будуть військовими. Родина Ірини та Омуда Нуралієвих присвятили своє життя службі. Без них відкритий не був би відкритим. З нагоди 5-річчя телеканалу показуємо тих, хто залишається за кадром. 30 ретромашин промчалися містом. У Дніпрі пройшов автопробіг на честь легендарного гонщика Леоніда Литвинчука. Про найголовніші події дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! Вдруге під час Великої війни відзначаємо День захисників та захисниць. Та вперше за новою датою. У неділю 1 жовтня вся країна дякувала нашим оборонцям, які стоять за кожного з нас. Вшановували пам'яті тих, хто оберігає Україну вже з неба. Сьогодні, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину. Дніпро завмер на мить. Автівки, люди. Час. У неділю о 9 ранку у загальнонаціональній хвилині мовчання дніпряни зупинились та схилили голови за загиблими захисниками. Так, разом зі всією країною віддали данину пам'яті янголам, які боронять нас вже з неба. Водії вшанували пам'ять загиблих сигналами клаксонів. Живим побажали здоров'я та перемоги. Сил натхнення цього всього. Здоров'я саме головне і міра на здоров'я. У День захисників та захисниць України до меморіалів загиблих оборонців поклали квіти. Квіти пам'яті покладають військовослужбовці Збройних сил України, рятувальники. До місця пам'яті прийшли військові, рятувальники, керівники області та міста, рідні полеглих військових та небайдужі містяни. Сьогодні ми поклали квіти загиблим нашим героям, які захищають Україну в час російської навали. Бо сьогодні перший день ми святкуємо День захисника вітчизни 1 жовтня в День Покрови. Відповідно, ми маємо нову дату цього свята. І сьогодні ми вітали наших захисників і вшанували пам'ять наших захисників. А в середмісті Дніпра встановили хрест з військових їжаків. Хрест ЗСУ – це відомий символ українського контрнаступу. Його зображують наші військові на бойових машинах. А їжаки, сподіваються захисники, Дніпру вже не знадобляться. Ворога, кажуть, до міста не пустять. Вшанування загиблих – це дуже важливо. Це дійсно, як я сказав, це для майбутніх поколінь, щоб пам'ятали, тому що зараз визволення нашої землі дається дуже-дуже кроваво. Медалями захиснику вітчизни відзначили герої 128-ї бригади ТРО. Більшість нагород посмертні. Їх отримували рідні військових. Одну з медалей за сина отримав пан Микола. Сергій взяв у руки зброю з перших днів війни. Був добровольцем. Він працював в Польщі, коли почув, зразу приїхав і пішов добровольцем. На бойовому посту біля цих Новосілок. Прильоту міни по цьому, по позиції його накрили. Пам'ять про полеглих захисників закарбували в живій алеї луганчани. Поруч з музеєм АТО вони висадили 15 сосен. Дніпро обрали не випадково. Місто, кажуть, прийняло найбільше луганчан. Дуже символічні самі дерева, які посаджені, тому що це кримська сосна, власне, Сріблянське лісництво біля Кремінної, яке зараз витримує найбільшу навалу таку ворога на Луганській області. Якраз такі сосни і росли. Ольга Величко, Юлія Карнау, Hope News, телеканал «Відкритий». Вони без вагань стали на захист країни. Родина Ірини та Омуда Нуралієвих мріяли все життя присвятити службі. Зізнаються, ніхто з них і не думав, що в їхній парі і чоловік, і дружина будуть військовими. Але діляться цьому неймовірно раді. Тож, як воно, коли в сім'ї і він, і вона в однострої? Як поєднують службу та родинне життя? Та чи дотримуються суворих армійських правил вдома? Історія родини захисників – далі. Дуже давно ми друг друга не замічали, а потім так сложились обстоятельства, що замітили. Ірина та Омут Нуралієви одружені 7 років.
Ну, у нас как, свадьба була, там були такий вузький круг ліс. У нас багато було його друзів на весіллі, я їх майже нікого не знала. Я захожу в парикмахерську, вона що, ну, та закрита, як там персонал какой-то есть. Они говорят, типа, там мы типа еще не работаем. Я говорю, ну, типа, ребята, говорю, мне там на свадьбу надо, говорят, подстричься. А они, ну, стоят, смеются, типа, у кого свадьба? Я говорю, то у меня. Они, блин, заходи быстрее, мы тебя сейчас подстрижем. Вот это вот так вот я успел подстричься, так на стрижку пришел, точнее, пришел на свою свадьбу, такой свежий. Все життя родина військових прожила в Маріуполі, а з початком Великої війни були вимушені покинути рідне місто. Жили в підвалі місяць. Ось чоловік до нас постійно приїжджав щодня, привозив продукти, все інше, бо ми з тих людей, які зовсім не чекали цього і не підготувались. Ірина та Омут обоє розпочали свою військову кар'єру в Збройних силах України. Щоправда, з різницею у 8 років. Я з 19 років ношу форму, мені зараз 33. Свій військовий шлях я розпочала з 2017 року. Вибір – це був мій осознаний. Я цього дуже хотіла. Вона 8 місяців мене донімала, як тільки могла. Говорить, я хочу в армію, хочу посмотрети, як ви живете, як у вас все відбувається. 8 місяців я її відговорив, говорить, типу, ну ні, ні, все, ніяк не можна. Вона говорить, ні, я хочу. З горем пополам вона, коротше, ну вона мене побідила. Військовий фах Умут та Ірина обрали за покликом серця та держави. Тут враг прийшов в країну, от тому і обрав. Другого вибору не було. Якби чоловік, який давав присягу в 19 років, я не збирався її міняти. Мене батько дуже суворо виховував. Дисципліна, відповідальність. Це все було моє з дитинства. І я ніде не могла це використати, щоб це було прям цінно тільки. Себе я знайшла саме в армію. Тут мені насправді цікаво щодня. Через кілька років Ірина змінила форму Збройних сил на форму Національної гвардії, коли народила донечку Кароліну. Мала військових, про професію батьків знає і пишається ними. Мама, папа і дідусь, вони роблять... Вони виганяють ворогів. Коли в сім'ї і чоловік, і дружина військові, не складно. А навпаки, це додає своєрідної особливості, кажуть захисники. Та діляться, найважчим для обох завжди є відстань. Бачимось раз на 2 місяці, інколи навіть на 3. Вона розуміє, де я знаходжусь, вона переживає за мене. А в іншому, мабуть, цікаво, тому що в нас багато спільних тем, нам є про що поговорити. Він розповідає щось, і я його розумію. Я щось розповідаю, він мене розуміє, десь він мені щось може підказати, десь мене направити. Ну і що, не знаю, там, не знаю, парадам войск. Збройні сили, Національна гвардія. Я, допустим, можу там подзвонити, сказати, там, що ти нацик? Вона там може немножко позлитися, там побубніти, побурчати на мене. Там, ну, таке, ну, чисто пошутити, поприкалуватися друг на другом. Ну, і то так, не в злую шутку. Він на роботі, він командир, вдома він люблячий тато і чоловік. Їх зустрічі стають дедалі рідші, але кохані вірять, зовсім скоро омріяна перемога, і вони знову будуть разом. Сейчас уедешь и там 3 дня будешь приходить только в чувство, чтобы там, чтобы понять, что ты, да, все-таки ты приехал на службу, да, там что надо делать, какие-то там проблемные вопросы решать, то есть там заниматься службой, а ты не можешь прийти в себя, потому что у тебя дня 3 это детский смех в голове. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». 30 карет швидких передала Дніпропетровщина на фронт. Автомобілі служитимуть на найгарячіших напрямках. Вони оснащені необхідним обладнанням, аби військові медики могли надавати першу допомогу пораненим дорогою до шпиталю. Ключі від швидких отримали представники Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Передачу приурочили до Дня захисників та захисниць України. Я вітаю наших хлопців, дякую їм за мужність, дякую всім нашим силам оборони за мужність, за те, що вони роблять сьогодні в зоні бойових дій, рятуючи нашу державу і допомагаючи нам сьогодні жити мирним життям, умовно мирним життям, наскільки це можливо, під час воєнного стану. Під цим трьом програмам ми виділили вже понад 850 мільйонів прямих субвенцій для підтримки. Це і дрони, це і обладнання, це і машини, і багато-багато чого, про що поки що не можна казати. Машини завжди потрібні. Це перша, по-перше, евакуація поранених.
І чим швидше військовослужбовець буде доставлений до медичного закладу, швидше буде надана медична, необхідна медична допомога. Звісно, чим більше машин, бувають різні випадки, бувають багато поранених, машин буває не вистачає, в даному випадку вже буде більше і краще, то якась людина може розраховувати на життя. Допомагають захисникам не лише дорослі, а й діти. У Дніпрі вихованці гуртка «Пласт Дніпром» провели благодійний ярмарок. Пластуни продавали поробки та смаколики, аби зібрати кошти на аптечки військовим. Кажуть, добру справу роблять, аби нагадати всім, наші захисники щодня потребують допомоги. Наші діти мають знати, що вони українці, що вони ростуть, розвиваються, навчаються, роблять добрі справи для України. Ми знайомимося з нашою історією, з нашими традиціями, культурою. Ми займаємося фізичним вихованням, тому що ми маємо бути сильними, витривалими. Любов до дитини. Без того вчитель – не вчитель. Це все одно, що співак без голосу, музикант без слуху, живописець без відчуття кольору. Так вважає видатний український педагог Василь Сухомлинський. До Дня вчителя наш Даниїл Ніколаєнко поспілкувався з людиною, яка доводить – вчительство – це не професія, а покликання. Добрий день. Добрий день. Ми продовжуємо з вами вивчати тему степінь з раціональним показником. Пані Олена присвятила себе педагогіці 30 років тому. Вона – вчителька математики у Дніпровському ліцеї. Для неї, каже, кожен день на роботі – це свято. Це моя мрія з дитинства. Я перше слово сказала не мама, не тато, а вчитель. Я мріяла і дуже мріяла стати майже вчителем математики. Своєю любов'ю до математики Олена Євгенівна вже багато років щодня ділиться з учнями. Це консультації, це вміння працювати разом і навчати їх, тому що математика – це не сухий предмет, а це дуже важлива складова життя, яка організує будь-яку людину, систематично розвиває її і робить дисциплінованою. Олена Євгенівна також і класний керівник. Зараз під її крилом 10-й Б-клас. Учні кажуть, вчителька добра та чуйна, хоч іноді буває трошки суворою. На мою думку, це найсильніший вчитель в цій школі. Вона дуже вимоглива, але це дійсно приводить до гарного результату. В мене з математикою насправді не дуже, але з нею мені дійсно легше розуміти теми. Висловити подяку вчительці прийшли і її випускники. Завдяки Олені Євгенівні деякі з учнів склали НМТ на максимальні 200 балів. Та вступили в університети, аби опанувати омріяну спеціальність. Ось згодом я почав розуміти, що це неймовірно розумна людина, яка зможе навчити математику будь-яку людину. І я вважаю, що саме завдяки ній я склав НМТ на 200 балів, взагалі без репетиторів, усю повну підготовку дала саме Олена Євгенівна, і я за це їй дуже вдячний. Випускники зізнаються, Олена Євгенівна для них була не тільки вчителем, а другом, а інколи навіть психологом. Я пам'ятаю, ми сиділи на уроці, хтось в класі дуже переживав, навіть плакав через якусь ситуацію, а вона давала дуже дієві наставлення, як там боротися з якоюсь психологічною проблемою, як давала максимально дієві поради. А для когось Олена Євгенівна стала другом на все життя. Пані Інна – дружина випускника пані Олени. Він закінчив школу ще у 2006 році, але спілкується з класним керівником і досі. Ми тепер дружимо з сім'єю, ми постійно зустрічаємося, і вона ніколи не забуває ні про одне день народження. Ми можемо навіть зателефонувати, щоб спросити, у кого там ближайше, тому що вона пам'ятає просто всі дати. Це просто неймовірно. Про високий професіоналізм пані Олени говорить і директорка школи. Для доказу вона демонструє результати першого зовнішнього незалежного оцінювання за 2006 рік. Її учні завжди мають відмінну підготовку. От зберегла документ 2006 року. Це перша спроба зовнішнього незалежного оцінювання в Україні. І ще діти брали участь на добровільній основі, але всі її випускники здали, можете побачити, відмінно.
Та якби Олена Євгенівна не любила математику, найбільше вона бажає, щоб її учні виросли гідними людьми, тож продовжує працювати. Стільки, скільки зможу, бо це все моє життя. І я дуже багато працюю, над собою працюю, багато працюю з дітьми, і це мені дає сил. З вдячністю всім вчителям. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов та весь телеканал «Відкритий». Новини, прес-центр, авторські програми та сайт. Нам вже 5 років. Відкритий – це величезний механізм, і у ньому важливий кожен гвинтик. Проте багато гвинтиків залишаються за кадром. Про існування деяких взагалі мало хто знає. Ми вирішили виправити ситуацію та показати тих працівників, без яких відкритий не був би відкритим. У наступному сюжеті про них розкаже Ксенія Симоненко. Оператор Олег працює на відкритому 2 роки. На запитання, наскільки важлива його роль в створенні новин, відповідає щирим обуренням. Якщо не буде оператора, то журналісту на телеканалі взагалі нема що робити. Зрозуміло. Дівчинка, тримай мікрофон. Але якщо я не нажму кнопку «Рек», весь твій репортаж піде на радіо. Зрозуміло. А от монтажерка Юлія з відкритим всього 3 місяці. Прийшла без досвіду, проте навчилась всьому дуже швидко. Каже, цьому сприяли екстремальні обставини. Мені подобаються ці моменти, коли до ефіру залишається 15 чи 30 хвилин, і всі такі, давай роби сюжет скоріше, і ти думаєш, встигну я чи не встигну, але потім ти встигаєш. Які відчуття після цього? Ну такі, хочеться прийти додому і сказати мамі, мама, я герой. Головна бухгалтерка Галина працює на відкритому 4 роки. Відповідає за безліч речей, але серед них і є найголовніше. Більше всього люблю 2 рази в місяць щасливлювати наших працівників і робити їх радісними і щасливими. Режисерка Наталі в апаратно-студійному комплексі не новачок. Вона контролює усі прямі ефіри на телеканалі «Відкритого». Моя роль на прямих ефірах і на запис найголовніше. Я хазяйка цього ефіру. Наскільки легко посилити на цій роботі? О, а думаєте, чого я крашуся? Конкурує з Наталі за верховенство під час прямого ефіру і студійний оператор Андрій. Він з відкритим з першого дня. Та є здесь саме головне. Якщо цього не буде всього, просто ніхто нічого не увидить і все. Ну, после Натальи, ладно. В моем распоряжении есть 8 камер. И, собственно, все павильонные съемки я обеспечиваю картинкой, потому что телевидение – это, в первую очередь, видео. Гарну картинку домальовує наша візажистка. Я уже 3-й рік підкреслюю красу наших ведучих. І я коли бачу, як вони милуються собою в дзеркало, розумію, що працюю не дарма. Якщо у Юлії головний інструмент – помада, то у інженеру видачі ефіру – це час. Пам'ятаєте казку «Аліса в країні чудес»? Так я, як і той ковик, постійно слідкую за часом, щоб постійно часно виходила передача. А це Олександр. Він головний редактор сайту і працює на відкритому більше 3 років. Вважає, бути журналістом сайту в якихось моментах важче, ніж бути журналістом-телевізійником. Я десь чув, що є такий міф про те, що журналісти-сайтовики, вони сплять. Так от, це міф. Вони не сплять. Є певний потік завжди інформації, і за цей потік дуже треба хапатися постійно. І це робити непросто, адже треба бути актуальним, треба бути зрозумілим для читача, і треба бути оперативним. У кожного на відкритому свої задачі. А от директорка нашого медіахолдингу вміє все. Насправді, як директор, я трохи СММ-ник, трохи редактор сайту, трохи журналіст сайту, трохи людина, яка опікується Ютубом, трохи людина, яка опікується знімальним процесом, трохи режисер. Тобто я інколи, не завжди, але інколи мушу грати, знаєте, на усіх клавішах телебачення. Та найголовніше на відкритому – це люди, каже директорка. Який би у нас не був крутий, там, я не знаю, ліцензія, обладнання, приміщення – це все фігня, коли немає класних людей. Бо будь-яку справу роблять люди. От на відкритому, от знаєте, на відкритому ці відкриті класні люди, які роблять відкритий таким, яким він є. Ксенія Симоненко, Open News та весь телеканал «Відкритий».
Старовинні обряди, прогулянки з віслюком та запрошена зірка. У місті пройшов молодіжний фестиваль «Дніпровські вечорниці 2023». Гуляння влаштували по всьому місту. На семи локаціях пригощали солодощами, проводили майстер-класи. Розважали людей і танцями та співами. На вечорницях не лише розважалися, а й збирали кошти на добру справу. Благодійний ярмарок, на якому представлені роботи майстрів як закладів позашкільної освіти, так і майстрів народних ремесел. І одна з цілей цього заходу – це збір на прилад нічного бачення для 232-ї бригади ТРО. Це дуже важливо навіть для нас, для дорослих, прийти підтримати свою дитину і просто отак от вийти, зібратися. Ми дуже всі скучили за такими офлайн-заходами, не онлайн. Це просто неможливо якось передати словами, як це важливо. Дніпровські вечорниці влаштовують вже вдруге. Цьогоріч фестиваль приурочили до Дня захисників і захисниць України. Святкування вирішили розподілити між кількома локаціями, аби убезпечити учасників вечорниць. Ми переживали про першу чергу безпеку наших учасників, тому не потрібно було їхати на інший кінець міста для того, аби взяти участь в вечорницях. І на різних локаціях, починаючи від третього житлового масиву Лівобережний і до Перемоги, сквер Писаржевського, дуже багато інших локацій по місту, і пройшли Дніпровські вечорниці. А ввечері найголовніша родзинка цього свята – святковий концерт на підтримку Збройних сил України, на якому місцеві гурти та український співак Віталій Окс. 30 ретро-машин вишукувались на фестивальному причалі. У Дніпрі пройшов автопробіг на честь 90-річного ювілею легендарного гонщика Леоніда Литвинчука. Ветеран мотоспорту та багаторазовий чемпіон України виглядав бадьоро, підписував плакати та давав поради, як дожити до такого поважного віку і досягти висот. На фестивальному причалі до автопробігу готуються різноманітні автівки, мотоцикли та мопеди. Всі вони не молодші за 35 років. Серед них є і реставровані спорткари. Альфа Ромео Джульєта, 80-го року народження. В ній жили кури, собаки, кози. Єлі я її вирвав з їхніх обійм. Перша в Дніпрі чемпіонська модель машин раллі. Полуспортивна Peugeot 205, вперше в нашому місті. Вона легендарна тим, що вона була неоднократно чемпіоном світу по автораллі. Ось ця модель. І прообрази вітчизняного автопрому. Нам дуже подобається Ford Fiesta, оскільки це прародитель нашого українського автомобіля Таврія. Ці та інші 30 машин влаштовують парад на честь 90-річного ювілею ветерана мотоспорту Леоніда Литвинчука. Легендарний гонщик з Дніпра пережив окупацію нацистської Німеччини та голод кінця 40-х років. Саме тоді, за словами Леоніда Несторовича, він почав загартовуватись. Війна, голодовка, невзгоди і все це закаліло, воспитало. Щоб розвитися, я брав лопати у жінок, які грузили пісок. І грузив машини. Це був мій спортзал. Спортивну підготовку Леонід Несторович продовжив у ремесленому училищі. Тоді до навчального закладу привезли 5 мотоциклів і відкрили секцію мотоциклістів. Там він і почав свою кар'єру гонщика. Почали одразу пробіги агітаційні, присвячені дню, різним дням. От. А потім вже мотокрос по пересеченій місцевості. І от оттуда все пішло. За довгі роки у спорті Литвинчук неодноразово вигравав чемпіонати України з мотокросу, брав участь у спартакіадах та доїздився до майстра спорту. Для багатьох українських автоспортсменів Леонід Несторович став наставником та прикладом наслідування. От ювілей 90 років. Це вам. Вісяща ваша життя. Це атом мотоспортсмена. В такому поважному віці Леонід Литвинчук не має планів повернутися за кермо. Однак дугончика його не полишає. Він дуже мобільний, тому хоче, щоб між гаражами він електроколяски передвигався. Хоча живе на вулиці Красної, там і тротуарів немає. Ну нічого, я по пересеченій місцевості привик. Значить, повноприводну коляску. На мотоциклі. В ході автопробігу ретро-транспорт пройшовся Дніпровською набережною до річкового порту. Потім учасники двічі перетнули новий міст. Сам ветеран мотоспорту стояв на набережній та радо вітав водіїв. Тільки трудом, не благами, не условиями,
а труд і все. Тоді буде толк, тоді буде характер, тоді буде закалка і тоді буде цілі достижимі. Олександр Мірошнічев, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Йдіть своїм шляхом та досягайте всіх своїх цілей. Побачимось у наступному випуску новин на «Відкритому».